Друзі, всім привіт! BMW X7. У нас останнім часом їх, досить, в порівнянні з іншими автомобілями, досить багато. І люди хочуть пробіг поменше, вони хочуть автомобіль більш-менш свіжіший. І я розумію, чому. Тому що попередні випуски різних BMW інших, вони славились тим, що там сипались, у них рвались привода, зцались редуктора, витикало мастило з різних агрегатів, двигуни, коробки, турбіни. Ці всі стереотипи, вони існують, принаймні на тих автомобілях. Але BMW зараз викатила X7. І не дуже багато у нас їх було з пробігом 100 тисяч плюс, тому що є стереотип, що ці машини не доїжджають до 100 тисяч кілометрів. Так от, давайте подивимося, що сталося з автомобілем, у котрого є 100 тисяч плюс пробігу, котрий має 3 роки. Я скажу, що людина свідомо йде на купівлю цього автомобіля. Це максимальний заряд, це BMW M50D двигун. І вішенка на торті, що це машина тупо по низу ринку. Дешевше немає. Так от, що залишилось з автомобілем? Чи дійсно він кончений, чи німці зробили роботу над помилками, чи якісний цей автомобіль, чи очередне лайно? Давайте подивимося. Почали писати комент, що типу X7, тобто зараз війна, що ви купуєте, типу такі дорогі речі, і може не трошки на ту тему люди обрали. Ви розумієте, в чому справа? Якщо людина чесно заробила на цей автомобіль, у нього є кошти, він хоче купити цей автомобіль. Йому, чесно кажучи, трошки до одного місця. Війна зараз, не війна. У нього є хотєлка, у нього є ціль. Тобто то, що зараз в державі війна, це погано. Але є люди, що воюють, а є ці самі люди, що іноді приходять вертатися. І серед них є дуже багаті люди. І я особисто знаю таку одну людину. Він на доброму крузаки воює, тому що він його купив, щоб воювати. Так от, саме у нього є X7. І якщо людина чесно працює, то от нам, до нас звертаються люди. Нам що, не оглядати цей автомобіль? Так, смотримо X7 BMW, 3-літровий дизель. В принципі, в неплохому стані. Ну, не без нюансів, як обычно. А то вона і не нова машина. Очень много сколов по капоту. Очень много. Скорее всего, що вона більше своєї жизни була на трасі. Фари теж попісочені, пленка не оклеєна. По зазору стоїть неплохо. Теж видно накладки попісочені. Так, решетка тоже, есть скулы, микро. Так, по камере, камера тоже высеченная. Лобовое оригинальное, 20-го года, есть скол, но тоже очень много сколов. Над лобовым тоже есть такой вот маленький скольчик. Так, по карте, тоже все хорошо, есть царапина на таче. Перешива не вижу, каких-то подряпин тоже не вижу. Есть немножко забруднено, але нормально. Ремень безпеки, норм, тоже все гарно. Підтримка тоже працює. Нема зауваження, наверное, по водійському сидінню. Хрусталик цілий. Так, декоративно. Дряпин ніяких не бачу. Все ціле. Шмалили чи не шмалили? Ні, не шмалили, але щось, мабуть, кава. Не бачу, щоб розбиралася стеля. Так, по проєму питань нема, не фарбована. Є такі незначні царапини видно, але це не критично. Покриша не крашена, крило не крашено. Капот теж не бачу, щоб він красився, але його полірували. Задня дверь теж не фарбувалась, не бачу я. Сліди фарбування, дотяжка. Працює. Все добре.
є така от подряпана маленька, але маленька, не критична. Можна її відремонтувати. Рефлектор працює. Рефлектор теж працює. Сидіння. Ага, заведіть машину, називається. Так. А запустите машинку. Так, все добре. Так, все тут по заводу. Так, шторка. Ціла. Тоже працює. Скло теж оригінальне. Тут теж ніяких маніпуляцій не було. Нічого не відкручувалось. Так, теж все добре, нічого не бачу, щоб тут щось від'єднувалось. Теж все добре. І працює. Так, це теж все добре. Теж є така подряпана, але я думаю, що вона фарбується. Тут теж є така подряпана, теж фарбується. Так, і задній ряд підняти. Підняти? Так, підтягніть там крючочок. Так, все добре. Дуже все добре. Двері тут теж не мались. Так, теж є такі от подшкрябани. Тут царапина прилічна така, але вона глибока, вона не полірнеться по задньому крилу. Диск теж в нормальному стані. Карта. Все добре. Теж добре. Так, теж тут все добре. Так, не фарбувалось. Оригінал, оригінал, стекло оригінал. Подряпин я не бачу, просадки кожи я теж не бачу. Так, лобової під заміну желательно. Так, коцка раз, два, над лобовим теж є сколи. Так, по криші яких я подряпин не бачу. Все добре. Теж все добре. Що я тут бачу, сухо по форсункам, то що я бачу. Не бачу ніяких запотівань. Ну, бампер у мене відчуття, що знімався. Скол, ну, не потіє нічого. Підводом все добре, підводом теж все добре. Так, капот тут не крутився, крилля тут не крутилось. По рядинам все добре. Отже, що ми маємо по автомобілю? З першого погляду ми розуміємо, що машина вона вся ціла. Да, у неї там запісочений бампер, у неї там вибитий капот, у неї є безліч сколів від трасового пробігу. Ми розуміємо, що машина, ну, напевно, десь паркувалась в такому місці, де, можливо, ветки є, може виїзд якийсь. Ми розуміємо, що цей автомобіль експлуатували багато, саме машина їздила, і тому ці подряпини – це свідчення того, що у автомобіля було таке бурхливе життя. Так от, після цього життя мені дуже цікаво, а що з цим автомобілем коїться знизу? Поїхали на СТО. Так, стоп, на СТО. Зараз я покажу, що за ці саме кошти можете купити ви. Наш автомобіль, той, що ми зараз оглядаємо, коштує майже 84 тисячі доларів. 83 там 900 з копійками. Наступна ціна, що є на ринку України, це 87 500. Ну, начебто такий самий автомобіль. Отак, дивися, все чудово, все. Ну, правда, не коньячний салон, ну і не хрустальна штука, коротше, також сімімісний. Плюс-мінус нормальний, але він дорожчий. Для того, щоб з'ясувати, що було з автомобілем, ідемо під будь-яке наше відео на каналі. От нажимаємо на відео, і тут є знижка. Я внизу під цим відео так само оставлю знижку на CarVertical. Вона вам дасть автоматично 20% знижку, ну, скажімо так, подарочок, подгончик від нас. Нажимаємо, забиваємо сюди ВІН-код і дивимося, а що ж було з цим автомобілем. І, до речі, поки він вантажиться, я розкажу, що воно пробивається по 35 державам світу, воно б'ється по базам, чи був автомобіль в угоні, чи ні, по страховим базам, чи було мародерство, угон, чи був автомобіль в таксі, чи скручений у нього пробіг, чи були зафіксовані ДТП, можливо, навіть і фотографії цих ДТП. А якщо європейський автомобіль, то дуже часто
ну, попадається фотографії, в якому стані він продавався там. Так, і що ми тут бачимо? Авто 19-го року, до речі, наш піздец. Цей авто, він дорожче, ніж той, що оглядаємо. Ми оглядаємо, принаймні, автомобіль цілесенький. А тут він же вгашений, з'їхала в нього морда. Ну, навісни тут не постраждала. Ой, подушки, класно, все в крові, чудово, бокові висять. 87 тисяч доларів. Друзі, для того, щоб на отаку штуку не їхати заздалегідь, а цей автомобіль знаходиться у Львівській області, як ми знаємо, дуже часто кажуть, ай, машин, приїжджай, все чудесно, от, на, клас. Так от, щоб такого не було, можете просто подивитися і прийняти рішення, чи треба вам їхати, чи ні. Внизу під відео спеціально для вас залишу ссилочку. Ну, а тепер поїхали не з того, як я обіцяв. Подняли мы X7. Так, по радиаторам. Тут все неплохо. Разбиралась эта морда, разбиралась это все. Так, есть. А подожди секундочку. Спасибо. Так, есть царапины на нижнем клыке, на бампере. Ну, честно сказать, тут много царапин. По дверям есть царапины. Она хорошо подготавливалась. Тоже вот, не знаю, поймают, не поймают, есть царапины. Тоже вот такие вот царапины есть. Надо, что полирнется, что нет. По трубам все отлично. На задней крышке тоже есть царапины, но они тоже подвергаются полировке. Укладка тоже есть. Множественно царапин. Диск целый не варился. Лифта суппорт нет. Здесь тоже все хорошо, тормозной диск. Но я бы обменял бы. Так, износ равномерный. Здесь диск тоже целый, не варился. Лифта нет. Шнурман тоже все хорошо. Все на месте. Сейчас сниму защиту. Защитку снимите, да? Все сухо. Так, 20-го року. Подвесные. Нет, трещина. Подорванный стальной блок. Так, хвостовых сухие. С охлаждением. Вот. Что-то я не вижу. А, вот капелька, да. Вот это, да? Ага. С коробки защиты сама? Да, поскольку. Так. Что, ядра, да? Передний сальник коленвала. Тоже, да? Сухой? Нет, сухой. А, ты снимаешь? Да. Поддон сухой. Так, ну тут я бачу, крутилась. Подушка хорошо. Лось сухая. Здесь лось тоже сухая. Здесь хорошо. Здесь хорошо. Так, теплообменник сухой. Запотевание калитки. Тут крутилось, разбиралось. Винтик не закрутили. Видно, что крутили. Но ничего критичного здесь я не вижу. Так, вот тут. Тут что-то перепаковывали или что, блин? А нет, так это как полурезина такая какая-то непонятная. Теплообменники все сухие, уже говорил, поддон. Двигатель тоже сухой. Все, можно собирать. Занапта она запиленная. Но она по низу рынка. То есть тут надо выбирать. Она обслужена на официальный родной пробег. Все very, very good. Але є нюанс, є царапини, багато царапин. Є, які не поляруються, ну, ні з ринку. В тому случаї, то клієнт рішає, там де йому йти. Так. Що стосовно діагностиці, ну, щоб ми не витягували вам, не викатували 40 хвилин відео, я розкажу коротко. Там поміняли задній редуктор, видно, що там є засічка на болтах, видно, що знімали полось, тобто машина обслужена. Також для того, щоб це зробити, це треба зняти вихлопний тракт. Також ми розуміємо, що там мінялись деякі ущільнювачі на турбокомпресорах. Ми розуміємо, що там мінявся термостат. Що стосовно комп'ютерної діагностики, ми бачимо, що два рази за життя автомобіля машина отжигала і там трошечки випало за значення перегріва коробки. Ну, тобто коробка пішла за 110 градусів. Це вже є
ну, такі зона, що вивалюється. Але якщо швидесенько поміняти масло, нічого страшного і не буде. Якщо довго їздити, то це печаль, біда. Тут заїхали, мастила поміняли, плюс-мінус, все нормально. Тому ми розуміємо, автомобіль обслуговували, і як з'ясувалося, нічого з нього не тече, нічого не звіргає. З машиною все в порядку, і це після 100 тисяч. Ну і взагалі можу сказати, що F-серії також, як почали випускати, вони стали більш надійними, ніж G. Тобто, якщо мерседеси, вони йдуть там по нісходящій, то BMW навпаки, вони набирають оберти отак, якщо по діагоналі построїть. По графікам, коротше, то я вже дуже заборився. BMW останнім часом надійна тачка. І, до речі, треба приоткрити карти, чому саме людина купує автомобіль понизу ринка. Ну, насправді, цей автомобіль йому нужен на 3-4 місяці. Але бере він її на місяця 3-4. Я так розумію, його машина десь в ремонті. Чому так? Тому що у нього є ще один X7, який трошечки попав зараз в ДТП і знаходиться на ремонті. Але прикиньте, як чоловіку запала в душу машина, що маючи X7 розкльопаний, він бере собі поджопник на 3-4 місяця понизу ринка, щоб їздити саме на X7-му, щоб йому цей автомобіль дарував такі самі емоції, щоб людина була важливо для неї знаходитись в ресурсі. Хтось розуміє, хтось не зрозуміє. Для керівника дуже важливо бути в ресурсі. І я думаю, що людина саме робить це для цього. Так от, дуже вдала ця покупка, тому що він купив її понизу ринка. За декілька місяців нічого з цим автомобілем не станеться. І він також його продасть потім понизу ринка. І йому не буде соромно. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Ну, а що стосовно взагалі BMW останніх виробників, то вони дійсно стали краще. Тобто геморою з машинами менше, ніж з іншими марками. І взагалі, якщо класно розібратися, то не існує поганих авто. Існує просто невдбале погане обслуговування автомобілів. Навіть мотоцикл Панонія можна утримувати в класному стані. У мене, до речі, їх було два. На одному я їздив, а інший ремонтував. Потім я їх міняв місцями, а потім продався сльозами на глазах і щастя. Також у нас було із, не у нас, а у Сергія, BMW. Що таке? Що ржом? Два відразу, да. 60-й кузов, на одному він їздив, інший ремонтував, але це був Е-автомобіль. F-серія і інші, вони стали вже набагато надійнішими. Тепер у мене точно все.